Цьогоріч Закарпаття опинилось в аутсайдерах по виділенню субвенцій на ремонт доріг, незважаючи на те, що область межує з 4 країнами ЄС. Саме через Закарпаття добираються до Києва всі авто з-за кордону, а на відновлення автошляхів краю з держбюджету виділили трохи більше – 218 мільйонів гривень. Це так, як маленький кусок масла по всій Закарпатській області, і його і не видно буде. На Київ-Чоп 170 мільйонів, ну це так, як би мені платили 17 гривень за мою роботу. Очільник краю каже, з бюджету області виділено 200 мільйонів гривень на окремі ремонти, а з держбюджету тільки на 18 мільйонів більше. Тим часом, яка різниця між виділеною субвенцією між сусідніми областями, різниця в мільярди. Журналісти запитали міністра інфраструктури, чому склалась така ситуація. Всі гроші з державного фонду, які дорожнього фонду, які йдуть на обласні дороги і нижче, розподіляється пропорційно до протяжності кілометрів в кожній області. Тут дискримінації немає жодного. Скільки кілометрів, скільки грошей пропорційно витримали. Я би хотів навпаки сказати, що Закарпаття в вигідній ситуації щодо митного експерименту. У мене є можливість проаналізувати надходження від митних коштів. І у вас насправді плюс. По багатьох інших областях критична ситуація. Як позитив, міністр відзначив, коштів виділено більше, ніж в попередньому році. Також пригадав, що для області зарезервований кредит від Угорщини. Зі слів міністра, вже наступного тижня після зустрічі з партнерами країни-сусідки планують розпочати тендерні процедури. За кошти кредиту мають збудувати об'їзну навколо міста Берегове, відремонтувати автошлях Дяково-Берегове-Мукачево. Та як би не було, станом доріг на Закарпатті міністр вражений і далеко не позитивно. Мене дуже хвилює стан траси Київ-Чоп. Тому що ще одну зиму вона не переживе. На цю трасу вже виділено в рамках Закарпатської області на її ремонт 170 мільйонів гривень. Насправді перехід через Карпати фактично вже неможливий. Міністр каже, задля якісного результату за короткий час країна потребує на дороги 100 мільярдів. А цьогоріч виділено на фінансування дорожньої галузі 50 мільярдів, хоч це і рекорд. Ремонти доріг обіцяють, тож варто сподіватись і на їх якість.